Квітневу повінь 2016-го тутешні пам'ятають і досі. Кажуть, тоді місцевий потічок перетворився на бурхливу ріку. Вода руйнувала все на своєму шляху, заливала двори та будинки. Біди наробило дуже багато, бо в нас міст було зовсім знесено. Дамби тут все, бачите, до пуття, асфальт все знесено. Свої хати місцеві колись будували вздовж потічка, біля кожної робили і бетонні переправи. Та сила води була настільки потужна, що більшість з них зруйнувало. Нанесло в подвір'я місцевих жителів і купи на мулу. У нас підвали є, це замулено все було, повно грязі. За три дні возили. За три дня самий мусор з дороги. Ми думали, що ми на березі, та й нас там нічого не, ну, нам нічого не загрожує. Як ми вже вернули наверх, заходимо в котельню, а в нас котельня пливе. І котель, і, ну, коротше, все, треба було купляти нове, звісно. Втратили люди і свій врожай. Більшість земельних ділянок повністю залило. Одним словом, збитків стихія завдала немалих. Ми живемо трошки вище, та там ситуація була дуже страшна. Там дуже була страшна, там дороги буквально трошки лишилося. Картоплю посадили, після картоплі приїхали додому і зразу картопля за нами поплула. Своїми силами відбудувати все, що зруйнувала вода, люди самостійно б не змогли. Тоді збитки місцева влада оцінили в понад 3 мільйони гривень. А от на відшкодування витрат та відновлення дамб і мостів у сільському бюджеті коштів не вистачало. Тутешні кажуть, активно відновлювати берегоукріплення тут почали після створення об'єднаної територіальної громади. Сільська рада приєдналася до Поляни, і в нас почали, слава Богу, відновлювати все. Людям допомогли зробити нам міст, відновити щось своїми силами, щось від держави. А тепер дивіться, на даний момент робітників не є, бо вони все залили. Щоб висохла палубка, знімуть і будуть там продовжувати робити далі. І по всьому селу Породникова Гута. Такі роботи нині проводять по всьому селу. Обіцяли тутешнім найближчим часом почати відновлювати і дорогу, яка також постраждала від минулорічної повені.